Музично-поетичні імпресії нещодавно проходили на території Мукачівського літературного мистецького музею. Відома українська поетеса Тетяна Рибар декламувала свою поезію під акомпанемент талановитої Євгенії Радик. Поетично-музичний захід для того, щоб наші мукачівці змогли прийти відпочити, змогли переключитися. Дуже важливо, щоб такий естетично-культурний простір був, напевно, у кожному місці. Ми в нашому літературному мистецькому музеї маємо таку можливість зустрічатися, надавати людям можливість виступити, надавати можливість сказати, надавати можливість проявити себе. Музика та поезія – найкраще поєднання, переконані Тетяна Рибар та Євгенія Радик. Де будуть представлені авторські вірші під фортепіаний супровід. Це будуть мої твори, композиції, які я почала писати. Також це будуть імпровізації. Це, я би сказала, щось схоже на лаунж-музику. Дуже спокійне, медитативне, я б навіть так сказала. Таке щось дуже для душі. На території музею зібралося багато людей, більшість із яких так чи інакше причетні до мистецтва. Митці кажуть, що такі заходи є дуже важливими для них, та що саме поезія та музика дарують змогу відкрити в собі друге дихання, щоб продовжувати творити для поповнення культурного спадку нашої країни. Ти зараз тут розквітає душа міста. Це не стільки подія, яка окриляє, яка особливо в ці тяжкі часи настільки потрібна для підтримки життя, що вона має всі смисли, які тільки можуть бути. І головний містичний смисл. Зараз тут стверджується життя. Коли такі вечори стануть нормою життя нашого, це буде розквіт України. Підтримати Євгенію Радик прийшла її викладачка. Жінка каже, щаслива, що має змогу насолоджуватися виступом своєї учениці через стільки років. Євгенія Радик, вона моя учениця, мені дуже приємно, так, що це моя учениця. І на цю зустріч я попала дуже випадково, мені позвонили буквально за півгодинки, запросили, я тут. І мені дуже приємно бачити мою дитинку, тому що я її пам'ятаю 15-річною, тепер вона вже... Вона мені розповіла багато цікавого, що сталося за ці роки, що я її не бачила, тому що я щаслива, що я бачу, скажімо так, плоти своєї роботи і бачу, як діти творчо себе проявляють в житті. Я дуже рада за неї. Я рада, що я тут і дістаю ці прекрасні емоції і від музики, і від поезії. Музично-поетична імпресія сприяє не тільки розвитку культурного фонду нашої країни, а також допомагає трохи відволіктися від воєнних реалій сьогодення, що у такий непростий час так необхідно всім українцям.